Рятуєте мою душу? У вас день народження. Так. Гості ще не зібралися. Його звуть Калум Лінч. Ми простежили його родовід на 500 років. Аж до кредо асасинів. Калум, тепер для усього зовнішнього світу тебе вже не існує. Що це за місце? Це твій другий шанс. Чого ти хочеш від мене? Твоє минуле. Зараз ти увійдеш в анімус. Усе, що ти побачиш, почуєш та відчуєш, спогади твого предка, що помер 500 років тому. Зачекайте! Ласкаво просимо до іспанської інквізиції. Наче справжнє. Так і є. Скоро. Вони стежать, хочуть побачити, хто ти. Я вірю, тобі судилися великі справи. Побачимо. Твоя доля. У твоїй крові. Ми діємо в темряві, щоб служити світлу. Ми – асасини. Assassin's Creed. Кредо вбивці. Мені вже подобається. Скоро у кіно.